Старейшее высшее учебное заведение города, Одесский национальный университет имени Мечникова, остается одним из наиболее престижных в стране. В этом году вступительная кампания проводится по обновленным правилам. Классическое высшее учебное заведение Одесский национальный университет имени Мечникова предлагает обучение на 11 факультетах, где готовят специалистов по более чем 40 программам. Количество и направлений специализации постоянно увеличивается. Кроме факультетов, дающих высшее образование, работает колледж на базе 9 классов по 4 специальностям. Социальная работа, прикладная математика, финансы, банковское дело и страхование и бухгалтерский учет. После колледжа можно продолжить обучение в университете. Особливості вступної кампанії цього року. Це 5 заяв від одного абітурієнта, які приймають участь на місця за державним замовленням. Кількість заяв для вступу за кошти фізичних та юридичних осіб в цьому році також обмежена, але обмежена 30 заявами. Ну, досить багато, як то кажуть. Що стосується ось цих 5 заяв на місця на задержзамовленням, тут хочу звернути вашу увагу на те, що абітурієнт при вступі повинен визначитись з пріоритетом, розставити так звані пріоритети від 1 до 5. Одиниця – це найвищий пріоритет, туди, куди дитина хоче вступати перш за все, де хоче бути дійсно студентами в той заклад освіти і саме на ту спеціальність. І що стосується формування заявок, то при формуванні заяв абітурієнт обирає одну з двох позицій. Перша позиція – це приймає участь у конкурсі на місця за держзамовленням або за кошти фізичних та юридичних осіб. Ну і друга позиція – тільки за кошти фізичних та юридичних осіб. Поступити на бюджет було складно завжди. Є обмеження і зараз. Конкурсний бал повинен бути не менше, ніж 125 балів. Так, що стосується окремих спеціальностей, це спеціальність міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії, міжнародні економічні відносини, спеціальність право. На ці три спеціальності конкурсний бал повинен бути не менше, ніж 140 не тільки на місця держзамовлення, але й за контрактом. І ще одне обмеження – це факультет хімії та фармації, спеціальність фармація. Тут обмеження 130 балів для подання заяв. Для отдельных категорий сохраняются льготные условия поступления, ознакомиться с которыми можно в приемной комиссии. С абитуриентами из неподконтрольных территорий по-прежнему работают образовательные центры «Крым-Украина» и «Донбас-Украина». Цього року вже створені нові умови вступу, вони дещо полегшують ті моменти або покращують ті моменти, які були недопрацьовані минулими роками, і ми вже маємо можливість, якщо абітурієнт звертається до нас під час вступу, на протязі 3 днів створити всі умови для того, щоб абітурієнт склав вступні іспити у нас і в школі, і якщо має таку можливість і бажання, то поїхати додому, вже відчуваючи себе гарантовано студентом. Поступление зависит прежде всего от уровня подготовки абитуриента. По этому поводу есть разные мнения. Кому-то студенты, которые были 20 лет, нравятся больше, кому-то студенты, которые находятся на сегодняшний день в качестве подготовки, нравятся еще больше. Я как преподаватель, который читаю и работаю со студентами 28 лет, я нахожу общий язык с любой аудиторией, и у меня подготовка устраивает. Студентов на сегодняшний день. Я не жалуюсь. Приемная комиссия Одесского национального университета имени Мечникова работает в гуманитарном корпусе по адресу Французский бульвар 26 с 9 до 5 с понедельника по пятницу, в субботу с 9 до 2.